У мене Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Переносимося фактично на лінію фронту. Павле, вітаю. Вітаю вас, Павло. Павле, незважаючи на те, що це лінія фронту, багато цивільних залишається і не евакуйовується. Хотілося б для початку поцікавитися, яка ситуація з людьми, що там зараз перебувають, і наскільки вони забезпечені, наприклад, електрикою? Евакуація людей продовжується. Вчора тільки з Краматорського району було евакуйовано 89 осіб. Тобто це ті люди, які висловлюють бажання евакуюватися. Відразу ж дуже багато людей з такою критикою, навіть зі шквалом критики ставляться. А не забувайте про такі міста Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, де немає водозабезпечення, немає електропостачання. Щодо водозабезпечення вказаних населених пунктах. Населені пункти запитувалися і була основна джерело водозабезпечення, якщо по Торецьку, це тимчасово окупована територія міста Горлівки. І в даному випадку подавати воду з урахуванням того, що ми почали на 40% навіть будували той водогін, щоб не залежати від окупованої, тимчасово окупованої території, тим водозабезпечення вказаного міста наразі можливо тільки підвозом води і здійсненням того водозабезпечення, де вода йде самопливо. Це по місту Торецьку. Так само Мар'їнка, Красногорівка. Забор води здійснювався з Південно-Донбаського водогону, який у нас був зупинений, знову ж таки, ворожими обстрілами і руйнацією трансформатору на Васильівці ще у 19 лютого. Тому люди повинні розуміти, що всі заходи, які необхідні, які можливі були, вони вжиті. Зараз підвоз води в цих буквально на лінії фронту населених пунктах здійснюється для того, щоб люди мали можливість пити і використовувати воду в їжу і в побуті. Принаймні, той об'єм, який можемо їм підвозити. Чому так детально коментую це? Тому що люди повинні розуміти, що всі заходи, щоб вони були незалежні до того періоду, коли територія буде деокупована, люди мали можливість користатися водою. Для цього все було зроблено. Але є 24 лютого, є повномасштабне вторгнення, і, на жаль, така ситуація, яка сталася, вона може відновитись тільки після деокупації території. По електропостачанню. Електропостачання наразі відновлено і по частині «Укренерго». Ми розраховуємо протягом 2 діб, і додатково це буде не на загал доведено очільникам військових адміністрацій, доведено, як і де буде розташована підстанція, і яким чином ми, скажімо, вжили всіх запобіжних заходів, щоб електропостачання було сталим. Водопостачання до міста Слов'янська почало вчора поступати вже зі всіма потугами, які були, але ми працюємо далі. Евакуація відбувається і проходить. Ну, це теж певного роду героїзм, коли, незважаючи на фронт під боком, ви намагаєтеся тримати хоча б елементарні потреби цивільного населення під контролем. Але тепер хотів поцікавитися, яка ситуація на Донеччині саме з воєнними справами, бо ваші сусіди на Луганщині кажуть, що там серйозні активізаційні дії росіян і фактично наступають уже з 3 сторін, за словами Сергія Гайдая. Що на Донеччині з наступом Росії? Наступи як з Луганщини, так і на Донеччині, вони так чи інакше пов'язуються. Тобто наступальні дії ворога по луганському напрямку, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, вони пов'язані з тими тотальними і, на жаль, вже постійними обстрілами міста Бахмуту, де ворог має на меті досягти свого тактичного і подальшого стратегічного успіху по захопленню всієї території Луганської області. По Донецькому ж напрямку, це Лиманський напрямок основний, це знову ж таки основні точки, це Лиманський напрямок, Святогірський і вихід на Слов'янськ та місто Краматорськ.
ворог по своїм позиціям не просунувся, по своїм успіху в наступальних діях не мав, як і не мав на Донецькому напрямку, це Авдіївка, Мар'їнка і Красногорівка. Збройні сили мужньо тримають оборону, накопичуємо все, що необхідно, працюємо злагоджено, сконцентровано для того, щоб подальшому і наступив той необхідний переломний момент, коли ми можемо вже казати і про очищення нашої території. А ми, в свою чергу, робимо все необхідне, робимо, виконуємо все, щоб люди, які все ж таки не евакуювались, мали можливість ті потреби і ті всі джерела життєзабезпечення отримувати від нас. Електропостачання, водопостачання, принаймні, і продукти харчування, підвіз гуманітарної допомоги. Все це, що я перелічив, воно здійснюється і воно надається відповідним чином. Газопостачання відсутнє в області з квітня місяця. І наразі про його відновлення мову вести не доцільно. Так, на жаль, ми це знаємо. Дякую, Павле, що змогли до нас включитися в ефір телевізійного марафону «Єдині новини». Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, щойно був в ефірі. Продовжуємо слідкувати за подіями на лінії фронту.